Громадська організація «Хмельницький енергетичний кластер» провела дослідження того, як у громадах області бачать перспективи використання відновлюваних джерел енергії. Про те, які висновки зробили дослідники, будемо говорити з головою управління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степаном Кушніром. Добрий день. Вітаю вас. Пане Степане, 2 місяці тому ми з вами говорили про надзвичайну важливість бути енергонезалежними і для нашої країни, і для кожної громади. І мали на меті продовжити розмову на цю тему, от продовжуємо. І для цього є привід, а саме публікація вашого звіту про дослідження. Це дослідження, воно торкається того, як ми можемо переосмислити підхід до розвитку зеленої енергетики і що можна взагалі робити в цих умовах. В умовах, коли є військова агресія, або планувати вже, що робити після нашої перемоги. У нас 60 територіальних громад в області. То скільки з них відгукнулися на вашу пропозицію так попрацювати спільно і коли почали це дослідження? Я почав би з того, що маю такий тісний контакт з бізнесом, з представниками інвесторів, які ще до початку війни, повномасштабної, шукали проекти для інвестицій. Тобто, і зрозуміло, що в цих умовах ні про які інвестиції і комерційні об'єкти мови не йде, але все одно люди мають якийсь ресурс і готові робити якісь партнерства або для країни посилити її безпеку, або десь, скажімо, зберегти власні якісь заощадження, але в матеріальному стані. Щось вкласти невелике, але те, що буде працювати навіть в цих умовах. Тому ми попросили громади надати ті об'єкти, ті потенційні проекти, які можуть бути реалізовані в цих умовах і які потребують громади. Тому що з початком війни є певні обмеження щодо використання бюджетних коштів. Ситуація з енергетикою нестабільна і може бути таке, що і проблеми з газом нас також будуть чекати. Тому можливості партнерства, коли є, скажімо, там приватний інвестор або інші джерела фінансування, зараз також відгукуються міжнародні донори для того, щоб допомагати Україні, вони потребують деякої конкретизації. А що в нас є? Куди, власне, необхідно ті кошти вкладати? Тому з усіх громад, які отримали від нас листа, отримали усі 60 громад. Ми отримали відповіді від 25. Ну, майже половина. Це є непоганим результатом. Тобто, бо в мирний час ми... Ви вважаєте, що це непоганий результат? В мирний час це було ще гірше. Тобто, скажімо так, рівень зацікавленості і ініціативності від громад, він шалено низький. І я скажу так, що навіть із 25 громад можна там виокремити максимум 5 таких, там, де голови самі там тебе набирають, самі там запитують, ну давайте щось робити. І вони традиційно активні в усьому, так, напевно. Так. Ну такі громад, ну об'єктивно, там є 20%, це так от з натяжкою, це певний принцип Парето, да, він всюди застосовується, тому десь так воно і відбувається. І в підсумку ми сформували таку мапу проєктів, тобто ми бачимо, де в якому районі, у нас їх є 3, да, які, умовно кажучи, розподіляють північ, центр і південь області. Нанесли нам карту ці об'єкти, тобто є інтерактивна карта, де там позначками можна перейти на Google карті, побачити характеристики кожного об'єкту. Є певна градація проєктів, які можуть бути зараз цікаві. Це, перш за все, ми зараз бачимо, що є актуальність переходу на тверде паливо. Тобто, будівництво твердопаливних там котелень і відмова від опалення на газу і на електроопаленні. Найбільше ми отримали це 88 пропозицій проєктів саме по встановленню твердопаливних котлів. От, це виходить майже 60% від усіх, так? Да, бо сумарно ми майже назбирали, не майже, а назбирали 147 проєктів загалом. Друга категорія проєктів – це земельні ділянки, які громада може відвести під вирощування енергетичних культур. Це може бути міскантус, павловні, енергетична верба, тополя, тобто, ну, залежить від того, яка це місцевість, який рівень опадів і який ґрунт, вибирається та чи інша культура, щоб вона краще проживалася. Специфіка цих культур, вона проста. Для того, щоб не рубати дерева, бо дуб, скажімо, росте там 40-50 років до того моменту, коли його залізають на дрова. Просто вилізати нещадно зараз ліси також неправильний підхід, хоч ми це і робимо зараз. Але вирощувати на землях, які не придатні для сільського господарства, це правильне рішення. До вирощування енергокультур можна по-різному підійти. Ну, взагалі вважається, що міскантус, якщо ми вже говоримо про нього, дає щорічний приліс в розрахунку на 1 гектар від 17 тонн сухої біомаси.
Тобто, якщо взяти гектар лісу, то ці цифри неспівмірні. Тобто, ну, якщо ми висаджуємо міскантус, то щільність його дуже густа, да? Тобто на гектар. Так. Якщо це ліс, то там десь дерево, там десь щось далеко дерево. Ну, тобто не так раціонально використовується територія, якщо ми говоримо про з точки зору опалення і збору біомаси. Тому дійсно міскантус є самою такою продуктивною сировиною, яка швидко росте, і яку можна використовувати як в системі опалювання, так і там в інших галузях. Там можна робити з нього ДСП, меблі, можна робити папір, можна робити там, ну, різні інші речі. Також існують інші культури, там, які можна використовувати, тому що, ну, хоч ці і рослини не є вибаглими до ґрунтів, проте, дійсно, чим краща земля, тим, ну, краща буде урожайність, бо рослинка все одно якось живиться. Підхід до вирощування може бути відмінним тим, що на півдні необхідно буде десь там поливати в періоди засухи, да? На півночі, можливо, навіть обійдеться без якогось стороннього поливу. Це цікаво, це навіть, якщо говорити про економіку, може конкурувати з сільським господарством. Але що важливо для нас, то це про енергетичну безпеку. Про те, що ми заміщуємо там імпортоване вугілля, імпортований газ, ну і ті ресурси, які не є в нас в достатку, щоб ми були енергонезалежними. Якщо опадів на півночі більше, на півдні менше, ви сказали, то сонця приблизно однаково. Чи багато, чи скільки є в нашій області про сонячні станції? Так, сонячні станції – це також там третя категорія проєктів, які ми виділяли. Ми зібрали 30 різних пропозицій по проєктам, які пропонують міські селищні ради. Це сонячні станції для власного споживання. І насправді зараз, якщо ми вже звикли говорити про сонячні станції в контексті зеленого тарифу, тому що це там зрозуміло, що є там тариф, він трошки вищий, ніж там, ну, для фізичних осіб, тобто він там десь дотується, скажімо. Але зараз він не діє. Зараз всі ті станції, вони, ну, якби майже на лінії збитковості відбуваються, держава не розраховується. Це перший момент. І, ну, по-друге, інвестори вже не будуть за таких умов там найподальші роки вкладати в цю історію, тому що є ризики. Ти багато вкладаєш коштів, і ти не зрозуміло, коли їх типу їх повернеш. Але цей тариф, який регулюється і який використовують комунальні установи або там державні заклади, так, він там зараз близько 5 гривень за кіловат. Угу. І цього достатньо, щоб сонячна станція себе окупила там за до 5 років. Угу. Це вважається нормально. Це вважається цікавішим, ніж зелений тариф. Тобто ми зараз дійшли до того, що сонячна енергетика є конкурентною, і встановлювати її для власного споживання є дуже хорошим рішенням, тому що ця станція працюватиме вам, ну, 20 років і плюс. Да? За браком часу, напевно, ми не будемо ще раз повторювати про приклад Теофіпольського цукрового заводу, так, де досить ефективно використовують ще один вид, як біогаз. Кому цікаво, той зможе на нашому YouTube-каналі подивитися те все наше з вами інтерв'ю. Коли обирали громади, готували ці проєкти, чим вони керувалися? Ми не обмежували громади. Ми десь яких консультували, коли вони запитували нас, що варто подавати і які в них є ідеї. Проте в нас були чіткі анкети з, ну, з конкретними питаннями, які нам були потрібні, щоб зрозуміти, чи цей проєкт взагалі раціонально робити чи ні. Ну і наші розрахунки, вони потім обґрунтували, чому це так. Ну, далі, власне, ми очікуємо якусь активність від самих громад, проте також ми зараз почали роботу і таку, ну, анонсую вам, поки що не скажу, що це якби буде і що буде іде, але анонсую, що три громади, які нам подавали ідеї по розвитку біоенергетики, зокрема вирощення енергокультур на півночі Хмельницької області, нехай це буде хоч одна конкретика в цьому, отримує фінансування, яке ми зараз на етапі вже, ну, погодження з міжнародним фондом. Ідея в чому? Ми допоможемо громадам самозабезпечувати себе сировиною для опалення котелень. Ми їм зробимо детальніший план розрахунків і, скажімо, там проекти стратегії, яким чином вони можуть там до 7 років, десь це буде швидше, десь довше, повністю себе забезпечувати біомасою з енергетичних культур, які ми їм висадимо. Тому це будуть такі перші три проекти, три громади, ну, саме ті, які нам подавали свої ініціативи. Вони проявили бажання, ми на нього відгукнулися, ну і будемо сподіватися, що все вдасться. Поки не хочеться говорити
конкретно. Ну, не будемо говорити, але... як вже буде, тоді і про це поговоримо. Тобто це вже результат, і оті проєкти – це не бурхлива фантазія, а підкріплено якимись конкретними речами. Із тих поданих 140, ви сказали, проєктів, скільки реально таких, які можна втілити в життя? Життєздатних. Більшість, тому що переважно більшість ініціатив – це ініціативи від маленьких громад. Бо зрозуміло, що там, скажімо, там ту ідею, яку подає там Хмельницький, скажімо, там переведення там якоїсь лікарні, яка там має там 20 корпусів, та, там, на, там, на біомасу, то це великий проєкт на декілька там мільйонів там євро, може десятки мільйонів. А якщо ми говоримо про маленькі громади, там треба невеликий капітал, правильна організація для того, щоб пішла справа, пішов рух, і це дасть результат швидкий, то я думаю, що таких от більшість, і ми над такими в першу чергу будемо працювати в цьому році. Я вже так анонсував трошки, над чим ми вже працюємо. Вже, і думаю, що до кінця січня ми вже зможемо десь конкретизувати цю ситуацію. І в лютому стартувати з якоїсь підготовчої роботи, в березні вже можемо афішувати публічно, тобто де це буде і що це буде. Цікава ініціатива, яка насправді поки що не має аналогів в Україні, тому що ми говоримо про створення комунальних маточних розсадників енергетичних культур. Так. Тобто, коли ти посадив плантацію, з якою громада потім буде масштабувати кожного року на вільних землях до того періоду, коли повністю себе забезпечить сировиною, то це є правильним рішенням, тому що громада думає трошечки наперед. Бо існують і інші історії. Коли там збудували у великому місті Кам'янсподільський біотець, велика біотець, яка з допомогою біомаси, той самої тріски або відходів аграрного сировини, вона опалює близько 60% житлового сектору Кам'янця. Це проект, який за масштабом не має аналогів в Україні. І були проблеми в тому, що вони не мали сировини достатньо. Вони привозили її з-за кордону на там першому етапі, коли це все стартувало. Тому згодом? Зараз вже десь вони планують, я думаю, що цієї проблеми немає, але я веду до того, що з унісон з тим, як ми переходимо на біомасу, ми маємо собі планувати, де ті джерела, які будуть забезпечувати її сировиною. І дуже добре для муніципалітетів бути тими самими джерелами. Бо, скажімо, переваги тому, щоб громади самі вирощували це для себе ж. Сфера біоенергетики в нас дуже недооцінена, тому цей потенціал, він має бути одним із драйверів того, що гарантує нам енергетичну безпеку. Подібного роду дослідження в інших областях немає, тобто ми це як робили як пілот для Хмельницької області. Є інтерес в інших областях, ми комунікуємо з Львівською областю, з Житомирською областю і маємо там і напрацювання для проєктів. І часто наш приклад того, що робиться в Хмельницькій області, інших надихає. Тобто або вони приймають наші організаційні підходи там, до того, як зробити так, щоб там інвестор зацікавився громадою.